місті Миколаєві 7 центрів первинної медико-санітарної допомоги заключили договори з Національною службою здоров'я України. На розвиток первинно-медико-санітарної допомоги у місті виділили 47 мільйонів 59 тисяч гривень. Це дозволило в першу чергу підняти заробітні плати нашим медичним працівникам. Середня заробітна плата по місту на первинці медсестри від 6 до 9 тисяч гривень, лікаря від 9 до 16 тисяч гривень. Це вже сьогодні, в першому кварталі, наші медичні працівники отримують таку заробітну плату. Протягом минулого року була впроваджена поліклініка без черг. Сьогодні кожен пацієнт може через електронні носії записатися до лікаря на прийом. Таким чином, у нас практично відсутні черги на прийом до лікарів. Єдине може бути ситуація, коли звертається пацієнт в екстреному якомусь випадку, коли в нього температура, то тоді люди, які записані на прийом, вони можуть його пропустити, в цьому ніяких проблем немає. Якщо якісь проблеми виникають в робочі моменти по черзі, то адміністрації закладу на це все впливають, поступово ці всі питання вирішують. В минулому році було виділено 3,5 мільйони на комп'ютеризацію, придбання саме комп'ютеризованих робочих місць для лікарів первинки. І вже сьогодні вони працюють, і з 1 квітня запрацював електронний рецепт по програмі «Доступні ліки». Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 3 – один із 7 центрів, що обслуговують людей за новою медичною реформою. Ми заключили договір з Національною службою. Ми автомінізувалися, це стали некомерційним підприємством. Ми закупили 20 комп'ютерів для наших лікарів. Сьогодні кожен лікар має комп'ютеризоване робоче місце кожного лікаря. Ми закупили 30 принтерів для роботи з комп'ютеризацією. Ми заключили, всі лікарі зареєстровані в електронній системі здоров'я e-health, мають свої електронні підписи і заключають декларації з нашими пацієнтами через це електронне здоров'я. Ті люди, які уклали декларацію з лікарем, отримують безкоштовний пакет медичних послуг. Це лабораторне обстеження для цих пацієнтів, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, кров на цукор, холестерин, вимірювання артеріального тиску, ваги зросту і тестами, обстеження тестами на ВІЛ-інфекцію, гепатити, вагітність та тропаніни. Це при інфаркті. Світлана Чекменьова – пацієнтка Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3. На прийом до педіатра прийшла із 9-річною дочкою Анною. Розвертаємося, дочка. Давай послухаємося. Отворачуємося. Ми сісі не будемо тут показувати. Можеш покажити стороночку туди. Завжди реформи – це щось нове в нашому житті. І, звісно, є деякі речі, які є гарні, дуже зручні, деякі речі, які не так влаштовують. Ну, дуже гарного є те, що, звісно, є електронний запис, і можна дуже швидко і своєчасно підійти до лікаря, і коли буде зручно. А ось Іван Лаптів медреформою незадоволений. В очередной раз прийшов в больницу. Вкотре прийшов до лікарні, бо треба забрати довідку для військкомату. Зараз вже другий тиждень добиваюся того, щоб мені підписали один акт, через який мені довелося пройти практично 2 тижні обстежень і всього іншого. Коли раніше це тривало 2-3 дні від сили. 14 березня під час сесії міської ради депутати ухвалили рішення про перетворення закладів вторинної медико-санітарної допомоги в комунальні некомерційні підприємства. Зараз другою чергою йдуть наші стаціонари. В цьому році виділено на комп'ютеризоване робоче місце для стаціонарів 7 мільйонів гривень. Зараз ми впроваджуємо, проводяться, відпрацьовуються всі ці питання технічні. Тому є така надія, що до кінця року, з 1 січня 2020 року, ми повністю перейдемо на електронний документообіг в нашій медицині міста Миколаєва. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.